Вчора стало відомо, що Янукович запропонував Яценюку та Кличку крісло прем'єра та віце-прем'єра. Вони на сцені вчора нічого не сказали про це. Як ви думаєте, чого вони промовчали? Тому що люди, які стояли під сценою, кричали «пулю в лоба». Угу. Я думаю, і саме через це. Як ви думаєте, вони погодяться чи ні? Я не знаю. Вони зовсім не передбачувані люди. Вони можуть погодитися, а можуть і не погодитися. Кличко сказав, він не погоджується. А як він буде робити, я не знаю. Я що так, моя така думка, що ще часу тиждень-два, і то вже буде ціла громада. Що Яценюк, що Кличко, що всі разом. Чому ніхто не виходить? Чому з нами ніхто нічого не общається? Чому це так? Як ви розцінюєте їх поведінку? Що дуже погано розцінюю, дуже погано. Дуже, навіть дуже і дуже погано. Як ви думаєте, вони погодяться взагалі чи ні? Ну, ще надіємося. Ми туди не ходимо, там мітингують, тут роботу. Наш головний тезис, ми далекі дуже від політики. Їхні діла нас не касаються. Ми працюємо, ми захищаємо територію. От наша барикада. Наша лична барикада, на которой мы воюем каждую ночь. И политика некогда, ей даже, во-первых, противно, во-вторых, некогда. Вчера это была провокация, то есть ни положительный, ни отрицательный ответ никак не помогли бы, это бы не были идеальны. А со стороны кого это была провокация? Со стороны власти. Позиция же не пойдет на эти, на соглашения такие. Вы уверены? Она, да, все уверены. Ну, они политики, это их не дело продолжать переговоры. А Майдан будет стоять, люди будут защищать Майдан.